Всім привіт! Ви на каналі «Любимо смачно поїсти». Мене звати Люба. І сьогодні я з вами приготую салат «Холостяк». Він дуже швидко та просто готується. І дуже смачний. Ось така красота виходить в кінці. З мене відео, а з вас підписка, лайк чи коментар. Почнемо приготування салату «Холостяк» із мівіни. Дві пачечки беру. На 3 хвилини, щоб мівіна запарилась. До салату «Холостяк» входять яйця, крабові палички, кукурудза, зелена цибулька, майонез і сама мівіна. Я зварила 4 курячих яйця і нарізаю їх кубиком. Також нарізаю кубиком 250 грам крабових паличок. Мівіна запарилась, заливаємо з неї воду. Злили воду з мівіни, тепер чекаємо, доки вона охолоне. Найдовше в цьому салаті – це чекати, доки мівіна охолоне. Відкриваємо кукурудзу до салату, заливаємо з неї сік і додаємо в салат. Тепер ріжемо зелену цибульку до салату, можна замінити якоюсь іншою. Тепер, коли мівіна охолола, всипаємо її теж в салат. Заправляємо все майонезом і перемішуємо. Салат я не солю і не перчу, так як мівіну я парила із спеціями. Тому салат уже для мене є солений. А ви, звісно, можете досолити чи доперчити собі по смаку. Ось такий салат «Холостяк» виходить. Заправили його майонезом і лишаємо на 2 години, щоб він не стоявся. Хто не любить кукурудзу, крабові палички та мівіну? Може, це і не корисно, але зато дуже смачно. Дякую за перегляд мого відео. Буду рада вашим коментарям, лайкам чи підписці.